Ганичівська ЗОШ перших-третіх ступенів на Тячівщині, яка має статус гірської школи, це 680 учнів та 68 вчителів. Цього навчального року 52 першокласники почали навчатися у двох класах за стандартами нової української школи. Мені подобається малювати. Ми ходили на шкільну екскурсію школою. Писати, ліпити. Писати, малювати і читати. Фізкультура, віршики розказувати, дисципліна. Ми ходили дивитися на дерева, кущі, квіточки. За стандартами нової української школи змінено стиль навчання. Вчитель насамперед – друг, наставник для учнів. Уроки проходять нестандартно, у дружній атмосфері. Право, ліво, вниз, назад, всюди з вами весора. Вчителі не нав'язують свої ідеї, дослухаються до думок школярів, радяться з ними. Дещо змінилися і навчальні плани. 7 годин інтегрованого курсу. Є основні предмети – це навчання грамоти, математика, іноземна мова. Іде тут основні предмети і календарне планування вчителів іде потижневе. Кожен тиждень має свою назву. Вважається як тематичний тиждень. Суть експерименту полягає в тому, щоб навчити дітей мислити, висловлювати свої думки, будувати речення. Уроки проходять не так, як зазвичай. Математика, наприклад, йшла 35 хвилин. Тепер ми можемо полічити букви, порівняти, може 10-15 хвилин, може 5 хвилин. Це не залежить від того. Ми дивимося, скільки нам потрібно. Розумієте? І речення тут побудуємо, і опишемо, і пофарбуємо, і вийдемо на екскурсію, позбираємо листочки. За фінансової підтримки районної влади капітально відремонтували два класи. За сприяння Департаменту освіти і науки ОДА отримали новий комп'ютерний клас та інтерактивні комплекси. Крім того, два класоводи, вчитель англійської мови та заступник директора з навчально-виховної роботи початкової ланки, пройшли курси-тренінги. Більше уваги приділяється учням, учні себе вільно почувають, працює такий спільний трикутник – вчитель, батьки і учні. Батьки першокласників не стоять осторонь школи. Випускник цієї нової української школи повинен бути випускником нової України, патріотом, перш за все, який може використати свої знання у житті. Ганичівська – одна з чотирьох закарпатських шкіл, де з 1 вересня почали навчатися за стандартами нової української школи. Експериментальні класи відкрили також в Ужгородській ЗОШ номер 8, Чинадіївській на Мукачівщині та Міжгірській номер 1. Загалом участь у пілотному проєкті взяли 100 шкіл України.